Сьогодні в Києво-Печерській лаврі відкрилася виставка польської мисткині пані Дороти Сак «Гуцульська Мадонна» з міста Лоць. Ходімо подивимось! Сьогодні показую виставку в Києві – музеї декоративного мистецтва під назвою «Панна Мадонна Гуцулка». Ці роботи з'явилися давно. Виставка, яка знаходиться в Києві, є найкращою серед чотирьох моїх показів в Україні. Це моє захоплення культурою і мистецтвом гуцульським. І моя інтерпретація. Звичайно, це не етнографічне вбрання, а моя безпосередня творчість. Однак використовувала унікальні елементи, які купила у гуцулів. Тканину з Коломиї, в'язану тканину. Елементи саморобні, такі як плісе, помпони, навіть привезла вовну і використовувала її у одному із своїх проєктів. Проєкт «Екологічний ракурс». Ці представляють українське мистецтво в Польщі. Ми, як спілка поляків, працюємо над тим, щоб поширювати польську мову та польську культуру в Україні. І навпаки, навзаєм українську культуру в Польщі. В нас теж є свої мистецькі заходи. Ми представляємо молодих українських митців. Свої арт-резиденції в Клементовіцях, тому ми знаємо, як це важко організовувати такі заходи, як це цікаво, і сподіваємось, що хоча ми працюємо з сучасним мистецтвом, можливо, ми знайдемо якісь точки дотику з пані Доротою і зможемо зробити спільний захід. Як вам представлені роботи ці великі червоні сукні? Ой, ви знаєте, я вам скажу, що вчора я зайшла в зал, коли вже почали монтувати ці роботи, вже деякі манекени стояли, і так от з дверей в зал глянула, ви знаєте, отаке просто дух захопило від того, що ще сонце якось пробивалося скрізь хмари, і відчуття свята в музеї. Дорота Сак пояснила, чому саме червоний колір суконь. Адже червоний – це життя і кров, які дали початок усьому живому.